Третє випробування, і перед вами Едуард Фроманюта, ваші оплески. Він же не маленький хлопчик, він же навіть голивуса і бриє бороду, покажіть, покажіть. Едуард, скучаєш за кроком до зірок? Є трошки. Є трошки. Скажи, будь ласка, ти своїм язиком можеш достати до свого носа? Не пробував. Попробуй. Не хочу. Попробуй, тобі дуже це зараз буде потрібно. Після тебе. Ні, я так не зможу. А ти попробуй. О, молодець, ще трошки. Знаєш, на що тобі? Це тобі потрібно для того, щоб добре підлизатися до притули. Так точно. Яку пісню вибрав? Сірожене-пірожене. Молодець. Не знаю, поможе йому то, чи не поможе. Ми починаємо шоу, а ти співай, щоб це не стало. Поїхали! Ми пісню заспіваємо про пірожене. Ви його не їжте, бо воно сірожене, не парене, не жарене і не розморожене, а спечене в духовці. Ну все як положено. Чиє це пірожене? Сірожене. Чиє це пірожене? Сірожене. Чиє це пірожене? Оце сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене. Ротель екранів і зв'язник, красиво як сірожене, пірожа звірить. Музику і групу тільки не слушає, пірожене не їсть, а тільки понад кушає. Чиє це пірожене? Сірожене. Чиє це пірожене? Сірожене. Чиє це пірожене? Оце сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене. Воу, воу, воу! Менше крему, а більше тіста, таке пірожене ніхто не буде їсти. В кожному пірожені головне начинка, всередині жінка. Чиє це пірожене? Сірожене. Чиє це пірожене? Сірожене. Чиє це пірожене? Оце сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене. Чиє це пірожене? Чиє це пірожене? Сірожене. Чиє це пірожене? Оце сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене. Кому пірожене? То, що вони кричать, це не показник. Інтересно, що скаже журі. Пішли до журі. Прикрий ноги. Притула. Підлизався чи ні? Ні, ніхто не підлизувався. Я, може, трошечки довго буду зараз говорити, але дуже душевно. Едуарда Едуардовича... Ти часом не хресний тато його? Ні, але кажу ж, Едуарда Едуардовича я знаю вже, мабуть, років 15. І пам'ятаю його ще в ті моменти, коли зовсім-зовсім маленьким хлопчиком, років 5, на сцені Палацу культури «Березіль», то є зал «Тисячник» в Тернополі, Едуард ходив з мікрофоном в руці більшим за себе і співав пісню «Бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем-ба, бем-бала-бем». От, я часом собі там дозволяю так піджартувати над ним, але справа в тім, що пройшли роки, ми не так там часто бачимося, я більше слідкую за його кар'єрою десь в Прибалтиці, там на якихось каналах, ще де-небудь. І от сьогодні ми зустрічаємося, я дивлюсь цей номер, і я розумію, за 15 років з маленького Едіка Романюти виріс великий, класний артист. Дякую. Він співав, він був молодець. Я говорю зараз, як Діма Холяденко, не натішусь собою. Дякую. Дякую. Я поняв! Притула! Я поняв! То його тато тобі відро коньяку, що заніс в примерку. Щоб ти так вишивав язиком. Діма Холяденко. Я вот думаю вот о чем, что Эдуарду Романюте 20 лет, а моему сыну тоже 20 лет, у него 13 татуировок, вы знаете.
он тоже певец, он тоже гитарист, он тоже талантлив, стильный, как ты. Я, дядя Дима, не могу обижать детей, артистов, молодых артистов, потому что вы наше, как это называется? Будущее, да. Ну и я с вами в этом числе. Короче, дядя Дима тебя хвалит. Спасибо. Молодец. Дякую. Він же дорослый выглядит, але він ще молодий. Так что скромніше, будь ласка. Нет, ну... Тетя Аня. Нет, ну молодые смотрели, да опытные, понимаешь? Мы же все знаем, что с 5 лет он уже, собственно, на сцене. Поэтому молодость не порог. Я хочу сказать, что на самом деле согласна с 2 своими коллегами в этот раз, потому что номер был реально очень страшный и сложный, потому что когда ты вылетал сюда, правда, ну, мы все встали, значит, я тоже готова была тебя ловить, потому что реально было очень страшно, и ребята наши кидали тебя просто. И обычно, я тебе скажу, что как бы всем советую, значит, исполнять этот номер на коленях. Ну, потому что сидеть, типа, не упадешь, тебе же этот совет, вижу, не пришелся по вкусу. Ты прошел все испытания от начала до конца. Ты, я искренне восхищена твоей энергетикой, и ты красавчик. Дякую. Ваши оценки жюри. Молодець, молодець. Поди зі мною. Хоробрий Едуард Романюта наспівав і настрибав для своєї команди Андрія Кіше максимальну кількість балів. Браво! І зараз, на даний момент, у наших команд нічия. Але не пропустіть, зовсім скоро буде найзапекліша битва 2 капітанів. Це шоу «Співай, якщо зможеш». Залишайтеся з нами.